Підстав для зміни обвинувачення міри запобіжного заходу, інші, більш м'які запобіжні заходи, суд не вбачає, оскільки ризики, на підставі яких обирався запобіжний захід, не змінились. При цьому суд враховує, що Березюк обвинувачується у скоєнні декількох злочинів, в тому числі тяжкого і особливо тяжких, у справді з'ясовані обставини, встановлені під час кримінального провадження, неперевірені їх доказами, в тому числі допитані і свідки, так обвинувачення знаходяться на волі, можна незаконно на них впливати або ж перешкоджувати кримінальне провадження іншим чином, продовжувати здійснювати злочинну діяльність, а також переховуватись від суду. Навіть не свідчить про неможливість вибігання ризикам, передбачено статтею 177 КПК України шляхом усунення більш м'яких запобіжних заходів, та що такі заходи не забезпечать належної процесуальної поведінки обвинувачення та виконання непроцесуальних рішень по справі. На підставі виконано керуючись статтями 331 372 КПК України, суд ухвалив підготовчого засідання по кримінальному провадженню за обвинуваченням Березюк Надії Сергіївни в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 110 частиною 2 статті 28 частини 1 статті 203 частини 1 статті 111 частини 1 статті 14 частини 2 статті 258 частини 2 статті 201 Кодексу України відкласти на 14:30 хвилин 19 червня 2017 року. Продовжити строк тримання під вартою обвинувачення Березюк Надії Сергіївни до 23 липня 2017 року включно. Ухвалена в разі з консилі з моменту її винесення обов'язково для виконання оскарження не підлягає. 108 вирішення закінчено.